невідкладними слідами. Слідчі вивчають, що було в алкоголі, яким отруїлися п'ятеро далекобійників на Миколаївщині. Двоє з них померли. Штрафи і відповідальність. Уряд розробляє нові правила постачання гарячої води і обіцяє запровадити їх із нового року. Місія «Краса» – дискримінація чи брехня? Міс України влаштувала переполох на весь світ через правила проведення всесвітнього конкурсу. Перші підсумки понеділка від «Вікон». Вітаю! Двоє водіїв-далекобійників померли. Трьох лише дивом врятували медики. Усім чоловікам стало зле після того, як вони перекусили в одному з придорожніх кафе Миколаєва. Слідчі вже встановили, окрім їжі, водії купували в забігайлівці алкоголь. Чи могла стати причиною смерті саме оковита? Далі. Дуже велике горе для сім'ї. Валерій Макаренко зустрічається з вікнами на автомобільному відстійнику, де напередодні виявили тіла двох далекобійників. Чоловіки їздили різними ваговозами та різними маршрутами, але часто зустрічались у тутешньому придорожньому кафе. Придорожних там багато кафе. Ну, туди ми ходимо так. Буває закупитися по продуктах в свої холодильники. Ну, буває, там і покушаємо. Ну, ніколи не було таких інцидентів. Пан Валерій розповідає, загиблі працювали в одній транспортній компанії, перевозили зернові. Того дня вони мали передати зміну, тож разом пішли до найближчого кафе повечеряти. Ця людина, він півроку не був вдома. До нього приїхав сменщик і він на цих радостях сіли повечеряти, щоб на ранок їхати додому. І виходить, що поїде в ящику додому. Трьом далекобійникам, які теж купували та вживали спиртне у тій кав'ярні, стало зле невдовзі після вечері. Із алкогольним отруєнням їх ушпиталили до найближчої лікарні. Лише вчасно надана медична допомога врятувала чоловікам життя. Була профілактика отруєння метиловим спиртом проведена і була профілактика, то есть детоксикация, промывание желудка. И на следующее утро к 11 часам все они покинули лечебное учреждение самостоятельно, написав розписку. Нині забігайлівка, де продавали сурогат, зачинена. Її перевіряють правоохоронці. Звідси вже вилучили наїдки та міцні напої. Усе передали на експертизу. Придорожні кафе довкола теж нині оглядають поліцейські. Встановлено, що у їхній крові у кожного було близько 3,5 промілі алкоголю. Це дуже велика норма. Поліція направила зразки їжі та алкоголю на експертизу. Також звернулись до Держпродспоживслужби з метою перевірки вказаних закладів. За фактом смерті далекобійників поліція Миколаївщини розпочала кримінальне провадження. Якщо правоохоронці доведуть, що власники кафе реалізовують отруйне пійло, їм загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Наталя Приходько, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ. Викрав фургон і скоїв масову аварію. У Рівному перехожі спіймали водія, який протаранив 5 автомобілів. А перед тим ледь не збив жінку, яка переходила дорогу на перехресті. У першу машину він врізався на перехресті, далі повернув і пошкодив ще кілька авт. Після цього водій намагався втекти, але йому завадили перехожі. 37-річного горе-кермувальника витягли із салону. Від нього тхнуло алкоголем. Драгер показав 3,5 проміли. Це в 17 разів вище за нормою. Означає, що чоловік випив щонайменше пів літра міцного алкоголю. Мотив вчинку, як пояснив сам водій у поліції, помста керівникові СТО, який не взяв його на роботу. Там месник і поцупив буса. Він влаштовувався на роботу. Попрацювавши 2 дні, його на роботу не взяли, але він знав про те, що даний автомобіль не зачиняється і заводиться підручними засобами. Відповідно, він вирішив таким чином покататися на даному автомобілі, але далеко йому заїхати не вдалося. Водій нині у слідчому ізоляторі. Він уже має судимість за крадіжку та грабіж. За викрадення машини йому загрожує до 5 років тюрми. На фронті за минулу добу 2 поранених. Нині їх евакуювали до лікарень. Загалом протягом минулої доби 7 обстрілів. Сьогодні жодного обстрілу у штабі ООС не зафіксовано. Скандал через Україну в Іспанії. Українського футболіста Романа Зозулю, відомого своєю волонтерською діяльністю, під час матчу освистали за його проукраїнську позицію. Зозуля грає за іспанський клуб «Альбасете».
Фанати команди суперниці почали скандувати образи, називаючи українця нацистом. Суддя був змушений на кілька хвилин перервати перший тайм, та ультрас не вгавали. Після перерви на знак підтримки Романа Зозулі вся його команда просто не вийшла на другий тайм. Образами на адресу українця обурена і професійна футбольна ліга Іспанії. «Ла Ліга» висловлює згоду з рішенням головного арбітра матчу зупинити поєдинок через серйозні образи і погрози на адресу гравця гостей Романа Зозулі. Українське МЗС теж засудило ображання українського футболіста та закликало владу Іспанії відреагувати. Не можна допустити, щоб людина піддавалася переслідуванню через свої патріотичні переконання. Стадіон – не найкраще місце для того, щоб висловлювати якісь образи і сигнали, які співзвучні з наративами, які часто лунають з боку російських пропагандистів. Нагадаю, український футболіст Роман Зозуля неодноразово підтримував українських військових. Спільно з волонтерами заснував благодійний фонд «Народна армія». А 4 роки тому навіть виставив на аукціон свою медаль фіналіста Ліги Європи, щоб зібрати гроші для бійців АТО. Як пороблено, на російському флоті одна за одною масштабні аварії. В анексованому Криму у бухті Севастополя вихідними просто біля берега затонули плавучий док і субмарина. Вік субмарини був поважний – 38 років. І це друга надзвичайна пригода з російськими підводними човнами за останній тиждень. 12 грудня затонув апарат Тихоокеанського флоту у Приморському краї. А ще сьогодні стало відомо, під час пожежі на єдиному російському авіаносці «Адмірал Кузнєцов» загинули двоє людей. Нагадаю, корабель спалахнув минулого тижня, у нього повністю вигорів енерговідсік, а кілька місяців тому затонув єдиний в Росії плавучий док, на якому можна було відремонтувати цей крейсер. Водночас у НАТО зафіксували найбільшу кількість російських підводних човнів в Атлантиці та Норвезькому морі за останні 40 років. Біля берегів Норвегії перебувають одночасно 10 російських субмарин. В Альянсі заявляють, такої активності не бачили з часів Холодної війни і обіцяють також наростити свою присутність у морях та океанах. Хто винен, якщо з гарячого крана тече холодна вода? Кабмін затвердив нові правила постачання гарячої води. В них уперше докладно прописав, хто отримує гроші мешканців і що саме має забезпечити. Утім, поки що всі – і постачальники, і отримувачі послуги – у сірій зоні, бо нині Мінрозвитку громад саме розробляє, хто і як має нести відповідальність. Дмитро Литвиненко про гарячу воду, хто винен і що робити. 50 градусів – саме це встановлений в Україні мінімум, аби температуру води з крана вважати гарячою, знає Наталя. Мити посуду неможливо. Тут до 20, десь так, не більше. Іноді з її гарячого крана вода тече справді гаряча, але дуже недовго – 5 хвилин і вистигає. Через те молодша донька Соломія має завжди бути готова кинути гру. Ми зараз, так сказати, живемо в движенні насчет води. Побігли в ванну, є, бігом дитину передіваємо, говоримо, що Солька, давай бігом, бо через деякий час вже води не буде взагалі. У них старий будинок, аварійні електродроти, які точно не розраховані на масове використання бойлерів. У них такий є, утім, намагаються вмикати його тільки тоді, як інакше взагалі не помитися. Був такий час, що взагалі цілий місяць не було води. Це так вже була об'ява і прийшлось поставити бойлер. І сплачувати платіжки гарячої води, а також сплачувати бойлер паралельно, то немає такої можливості. А тепер платіжки. За воду, яку не можна згідно з нормами гарячої вважати, платять ледь не 1000 гривень щомісяця. На нашу сім'ю приходить 9 кубів гарячої води і сплачуємо ми за гарячу воду 815 гривень. Це на місяць. Навіть в теплий місяць літом теж. Да. Як доводилося бойлер вмикати до тої суми, додавали ще 400 гривень за електрику. Чоловік Наталія регулярно ходить у їхню обслуговуючу компанію – комунальний «Ексжек». Ось Сергій знову на прийомі. Йому кажуть, по-перше, слюсарі зайняті, по-друге, проблема, мабуть, у квартирі, а не в комунікаціях, за які ЖЕК відповідає. Якщо заявки тільки з однієї квартири, значить проблема в одній квартирі.
Її зараз треба знайти. Сусідка Сергія на першому поверсі вмикає воду, і вона теж холодна, як і завжди. Милась, так-так, тут гаряче. Поки голову помила, вже виходила холодна. Інженер визнає, ну, може, проблема і в будинку, але знову-таки не з вини ЖЕКу. За його версією, проблеми почалися, коли у будинку облаштували індивідуальний тепловий пункт. Саме там у підвалі нині підігрівають гарячу воду для мешканців. Але хто має його налаштувати, обслуговувати, людям не пояснили. Схоже, він працює некоректно. Цей модуль не знаходиться на обслуговуванні ЖЕКа. У нас границя відповідальності, взагалі наші стояки, внутрідомові сіті, но не модуль, не ЕТП. А чий модуль ЕТП? Я не можу сказати. Інженер каже, їхній слюсар може хіба зафіксувати температуру, аби мешканці скаржилися та перерахунку вимагали. Але в кого вимагати? Це Альона Бабак, міністерка розвитку громад. Днями Кабмін затвердив нові правила постачання гарячої води. І там нова форма угод із комунальниками, де вперше деталізовано, за що саме і кому саме люди платять. А відповідно, хто і за що відповідає. Люди думають сьогодні, що їх індивідуальний договір з теплоенерго означає якість квартири. Ні. Теплоенерго по діючих договорах, які у людей на руках, не відповідає за якість квартири. І постійно у людей неякісна послуга, вони кажуть, нас направляють в ЖЕК звертатися, бо це внутрішньобудинкова мережа. Міністерка каже, будинки тепер зможуть обрати, як саме отримувати гарячу воду. Тепловики можуть її продавати на вході в будинок і відповідають за температуру саме там, не менше 55 градусів. Далі – зона відповідальності ЖЕКу. А може бути угода на купівлю води на рівні квартири. І вже проблема саме теплоенерго – доставити її з температурою на нижче 50 градусів. Інакше – штрафи. Залежно від вибраного варіанту договору, кожен споживач буде чітко бачити, хто за що відповідає. Аби нові правила остаточно запрацювали, Кабмін мусить ухвалити ще один документ. Нині вже затвердили, хто відповідальний і що він має робити. Лишилося зафіксувати, як саме буде відповідати штрафи та перерахунок, якщо гаряча вода з крана так і не пішла. Дмитро Литвиненко, Дмитро Строкач, програма «Вікна» СТБ. Страйкують усі у Парижі. Затори розтяглися на понад 500 кілометрів. Через протест транспортників пересування Парижа майже паралізоване. 8 гілок метро закриті – це половина лінії. Обмежений залізничний рух. На зупинках пасажири штурмують поїзди, які сьогодні все-таки вийшли на маршрути. Люди обурені. Вимагають від уряду та профспілок негайно владнати конфлікт, який призвів до страйку. Уже третій тиждень профспілки борються з урядом Франції. Президент Макрон ініціював реформу пенсійної системи. Він хоче скасувати більшість пільг і дотацій, які отримували досі французькі пенсіонери. Профспілки проти. Згортати протести не планують, незважаючи навіть на наближення Різдва. Потяги мають курсувати у різдвяний період. Транспорт працює не для уряду, не для профспілок. Він їздить заради французького народу. Тому поїзди у Франції повинні їздити у святковий період. Це час єднання родин. Тож усі потяги мають вийти у рейси. Чи змінюються стандарти краси? На конкурсі «Міс світу», який відбувся вихідними у Великій Британії, найвродливішою на планеті визнали темношкіру представницю Ямайки Тоні Енн Сінг. Їй 23 роки, вона вчиться на факультеті психології та мріє стати лікаркою. Жінки мають право бути такими, якими вони хочуть. Є різні. Хтось любить носити гарні сукні, виступати на сцені, за щось боротись у своїй країні, а хтось ні. І це теж добре. Минулого тижня світ вразив фінал іншого конкурсу прямого конкурента «Міс світу» – «Міс Усесвіт». На ньому перемогла також чорношкіра дівчина, представниця Південної Африки Зонзібіні Тундзі із нетиповою для таких конкурсів зовнішністю, а саме з дуже коротким волоссям. Її звернення без коментарів опублікувала у своєму інстаграмі топ-модель Наомі Кембл. Це відео набрало майже мільйон переглядів. Я зростала у світі, де жінок із такою зовнішністю, як у мене, із такою шкірою, з таким волоссям, ніколи не вважали красунями. Сьогодні прийшов час, коли все це зміниться.
А от представниця від України на конкурс «Міс світу» не поїхала. Більше того, позиватиметься з організаторами. Бо вперше володарку корони «Міс Україна» дискваліфікували. Комітет конкурсу краси довідався, що Вероніка Дідусенко має сина та вже розлучена, а це суворо заборонено правилами. Вона цього не вказала в анкеті. Тож організатори вважають, що учасниця збрехала. Натомість українка вбачає у цьому дискримінацію. Аліна Матвійчук більше. Ти виділи обезьянку-палука. Да. Маленьку. В Коста-Рікі, да? Ні, в Панамі. Сашкові 5. Він добре пам'ятає всі країни, які відвідав, і вправно говорить англійською, майже як мама. Анаконда. Yes, good boy. Сашкова мама Вероніка Дідусенко, 24-річна модель, переможниця конкурсу «Міс Україна» 2018. Та останній рік у світі її знають як позивачку до найвідомішого конкурсу краси «Міс світу». Вона говорить через дискримінацію її як матері. «Міс Україна 2018 стає…» Так, понад рік тому все починалося. «Вероніка Дідусенко!» Під шквалу оплесків їй надягають стрічку «Міс Україна», коштовну корону, вручають грошовий сертифікат. Та вже за 3 дні організатори вперше за історію конкурсу позбавлять дівчину усіх нагород та усунуть від участі у «Міс світу» за порушення правил. Там дізналися, Вероніка розлучена та має сина. Правила, за якими жінки не можуть брати участь у конкурсі краси, чи тільки тому, що вони мами, або розведені, або заміжні, являються досить архаїчними. Вони були написані 70 років тому, коли жінки тільки отримали право голосувати. Тоді, після розголосу її дискваліфікації, вирішила, буде боротися за права матерів у світі і запустила кампанію «Right to be a mother» – «Право бути матір'ю», вимагаючи до конкурсів краси допускати жінок незалежно від сімейного статусу та наявності дітей. Наша кампанія спрямована саме на те, щоб конкурси краси були відповідні до сьогодення, відповідні до кодексів захисту прав людини. Про неї пишуть The Telegraph, BBC, Daily Mail, The Times. Її підтримали найбільші організації з захисту прав жінок у світі. І саме поняття міс і місіс, оце розділення жінок, було створене у 17 столітті в Великобританії. У 17 столітті, коли вони маркували. Таким чином чоловіки розуміли, чи підходить їм жінка, чи ні. Тут настільки очевидна дискримінація. Це не дискримінація, це обман і нарушення правил. Її дискваліфікують за те, що вона обманула і нарушила правила, а не за те, що у неї є маленький дитина. Юрій – власник конкурсу «Міс Україна» вже 5 років. Розповідає, наші змагання красунь безпосередньо підпорядковані світовому конкурсу. Там, на горі, диктують правила, а Вероніка порушила їх свідомо. Перед участием кожна учасниця підписує ці договори. Учасниці повинні діяти згідно правил, які є офіційною офертою на сайті «Міс Україна». На офіційному сайті, де дівчата обов'язково заповнюють анкету, зазначені головні вимоги. Серед них кандидатка незаміжня, не розлучена і не має дітей. Про сина та розірваний шлюб там Вероніка не вказала. Пані Дідусенко надала неправдиву інформацію у своїй заявці, і організація «Міс Україна» дискваліфікувала її відповідно до правил. Ти ж в анкеті там збрехала, тобто їх глобальна тема не дуже турбує. Їх турбує саме якась маленька там деталь, яка взагалі не має жодного відношення. Це просто глобальніше, більше. Так, вона знала про правила, очевидно, вона про них знала, але вона… дуже правильно кинула виклик не тільки керівництву конкурсу, а й суспільству. Щоб щось змінити, треба, щоб був випадок. Ось кілька таких випадків. Це Анджела Понсе. Вона – міс Всесвіт Іспанія 2018. Перша в історії жінка-трансгендер, що перемогла на національному конкурсі краси. А ось це Зузібіні Тунзі. Цьогоріч вона здобула титул «Міс Всесвіт». І це далеко не перша темношкіра дівчина-переможниця. Та право на участь афроамериканки виборювали роками. Приклад з українкою дуже показовий, а давайте справді подивимося, що є стандартами краси. Їх будемо переглядати і будемо пропонувати інші рішення. Тим часом представники «Міс Україна» вирішили позиватися до Вероніки, бо та не дотримала умов підписаного нею договору.
Вона ж та її захист днями реєструватимуть скаргу у комісії з прав людини у Британії, де започатковано конкурс. А от кого цей скандал точно торкнеться найменше, так це малого Сашка. Він із мамою подорожує, встигає вчитися у садку, ба навіть про скандал, який щинився довкола нього, та про те, що мама взагалі була переможницею конкурсу. Дізнався за тиждень тому від друзів. Для нього мама – це мама, якісь там інші регалії для нього не мають ніякого, в принципі, значення. Так? Мама – це мама? Мама! Аліна Матвійчук, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Сходити в туалет і захворіти. На Житомирщині учні однієї зі шкіл досі змушені ходити до вуличної вбиральні. Діти регулярно скаржаться на проблеми зі здоров'ям, а батьки через це неохоче відпускають їх на уроки. Вуличні туалетні проблеми могли б зникнути вже цьогоріч завдяки програмі уряду за влаштування внутрішніх вбиралень. Чому школа досі не отримала свого, дізнавався Борис Бондарчук. Софійка, будь ласка, давай одягайся. Із білими бантами і усмішкою на вустах. Щоранку Софійка збирається до школи, як на свято. Любиш ходити в школу? Та. А от мама Олена не в захваті, що цьогоріч віддала Софійку в перший клас. Я вже лікувала дитину від циститу. Олена певнить, причина донщиної недуги – шкільна вбиральня. У цій школі Салавільськ, що на Житомирщині, 83 учні. Незалежно від сезону, як приспічить, вони мусять бігати за сотню метрів від навчальних приміщень у цей вуличний туалет. Усередині гуляє вітер, під ногами хиткі балки. Перегородка між чоловічою та жіночою вбиральнями продірявлена. Сморід нестерпний – це єдиний туалет і для дітей, і для вчителів. В цьому році нашій школі було 126 років. Укотре під стінами школи збираються обурені батьки. Кажуть, через вуличний нужник їхні діти повсякчас не здужають на сечостатеві хвороби. Перед канікулами осінніми мене дитина була вдома 3 дні, тому що йому боліло біля яєчок. Як він простудив яєчко. Старший, 4 класі. У моєї однокласниці, у неї зараз через туалет хворі почки. Да. А ти хворіла? Так, у мене був цистит. Шкільна медсестра підтверджує, щойно холодніше є, учні шикуються в чергу. А є цистити, є провітрюється, є почечні захворювання. Ну, такої острі. Директорка школи не перший рік просить сільраду побудувати нову, безпечну для здоров'я школярів вбиральню. Та все марно. Торік питанням вуличних туалетів перейнялися в Кабміні. Спрямували 276 мільйонів гривень на виконання програми «Гідність дитини». За ці гроші у більш як 700 шкіл по всій країні обладнали туалети у приміщеннях. Чому ж Вільська школа до цієї програми не потрапила, пояснює керівниця сільського відділу освіти, яка опікується справами навчальних закладів усієї Вільської територіальної громади. Я подавала на той час 3 школи. Під цю програму підпала тільки одна школа, Новопільська, з перших-третіх ступенів. Від керівниці сільського відділу освіти їдемо вище, в обласне управління. Там кажуть, гроші зверху розподіляли відповідно до кількості учнів, як того вимагають у Міністерстві освіти. Там рекомендують відповідно до кількості учнів, перший-третій ступінь не менше 120 осіб. Відповідно до інформації, які нам надають, в даному навчальному закладі навчаються 80 чи 83 учні, тому вони не потрапили. А мали би, стверджує вже заступниця міністерки освіти та науки, мовляв, обласне управління при розподілі грошей керувалося застарілими рекомендаціями. Було передбачено скерування коштів на ті заклади освіти, де в початковій школі навчається не менше 20 дітей. Цим критеріям відповідає ця Вільська школа. На наступний рік уряд виділив іще 55 мільйонів гривень на облаштування туалетів у навчальних закладах, які цьогоріч грошей не отримали. Та виявляється, Вільську школу освітяни з області до списків знову не додали. Хоча потрібно їй не так і багато. Учителі самостійно підготували приміщення під вбиральню та зірвали стару підлогу. А колишній випускник подарував унітази, умивальники, плитку, ба навіть цемент. Допомога знадобиться в облаштуванні колодязя та вигрібної ями. Обіцяли нам, Петро Віталійович обіцяв, що будуть круги для колодязя і круги для каналізаційної ями. Коли будуть? Скоро. Обіцяв сільський голова. Коли виконає? Питаємо в нього самого. Напружений графік, зробили капітальний ремонт у школах в Новополі, селі Новоти. Затягнули швидкісний інтернет. Чи інтернет це важливіше було? Ну, я ще раз кажу, ми виправимо цю помилку і в скорому часі, то ці питання, думаю, закриється. Березень місяць ми зробимо.
Тож принаймні ще одну зиму школярі Вільська ходитимуть до вітру на морозі. У міністерстві ж обіцяють поцікавитися, чому обласні урядники оминули цю школу вже вдруге. Борис Бондарчук, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Подолати дефіцит художньої і культурної освіти у Пінчук-арт-центрі започаткували новий інтенсив для викладачів образотворчого мистецтва. Їх вчать пояснювати дітям і батькам, що знання культури та мистецтва вже сьогодні робить фахівців безцінними на ринку праці. Як пензлики, фарби та ноти здатні зробити дитину кращим спеціалістом з дитинства, має Підгородецька. До Києва з Каховки вона приїхала надихатися. Пані Світлана – вчителька образотворчого мистецтва. Сьогодні педагогиню і саму вчитимуть. Як пояснювати батькам і дітям, що розуміти мистецтво не менш важливо, ніж математику та історію? Воно впливає на загальний розвиток дитини. На жаль, діти мислять певними стандартами, шаблонами, категоріями. А дитина не має бути, скажімо так, стандартною, вона має мислити креативно. Це інтенсив для вчителів образотворчого мистецтва. Його організували у Пінчук-арт-центрі в рамках програми «Волфол». 30 педагогам з усієї України допоможуть зруйнувати стіну стереотипів, повірити у власний предмет і поглянути на нього по-новому. Методики від найкращих педагогів. Вони зустрічаються з найкращими сучасними митцями, з ними працюють психологи. Тут пояснюють, розумітися на мистецтві та культурі – це те, що згодом відрізнятиме людей від роботів і програм, на які переходять компанії. Відтак, фахівця, котрий умітиме творчо підходити до вирішення проблеми, не зможе замінити жодна машина. Мистецтво виховує смаки, а отже, особистість, певні автори інтенсиву. І завдання номер один – допомогти усвідомити це самим учителям. Якщо вчитель хоче робити свої уроки якнайкраще, то тут можна безкоштовно отримати ці методики, ці знання. Є вчителі, які на перший інтенсив прийшли перед пенсією, просто з цікавістю. Після інтенсиву вони передумали йти на пенсію. Одна із натхненниць – Слава Фролова. Засновниця Фонду розвитку та підтримки молодого мистецтва України обіцяє, звідси вчителі підуть іншими людьми. Адже раніше їм бракувало підтримки. Цей інтенсив, він дійсно трохи змінює свідомість в доброму сенсі цього слова, і він надає, мабуть, крила. Майже усе педагоги засвоюють через мистецтво – музику, літературу, малювання. Сьогодні пишуть картини. Дитина вже хоче щось малювати, і ми просто їй підказуємо. Катерина вчителює усього 4 роки. Каже, для її професії мистецтвом і культурою важливо жити. Вона пише ікони. Не можна там розказувати про якісь вищі матерії, якщо ти до них не доторкався ніяким чином. Хочу, щоб уроки образотворчі вони були якби віддушені. Для викладачів образотворчого мистецтва це вже другий такий інтенсив. Нині навіть сформувалося творче вчительське ком'юніті. Педагоги діляться досвідом та ідеями вже після занять у соцмережах. І майже кожен береться розвивати культурне життя вдома. Пані Світлана обіцяє проводити схожі майстер-класи у рідній Каховці. Я вірю в те, що зміни можливі. І я обов'язково ці зміни привезу у своє місто. І нехай це буде на маленькому, на локальному рівні, але зміни я обов'язково почну. За рік у Пінчук-арт-центрі планують провести 4 таких інтенсиви для 120 вчителів образотворчого мистецтва. Обіцяють, усі ці педагоги на своїх уроках не боятимуться експериментувати та забудуть про стандарти. Бо саме так і має бути в мистецтві. Майя Підгородецька, Дмитро Климчук, програма «Вікна», СТБ. Груднева аномальна весна. Нині на півдні України температура сягнула плюс 14 градусів. Від такого тепла почала прокидатися природа. В Одеському ботанічному саду зацвіли калина, жасмини, троянди. Синоптики кажуть, сонце зігріватиме українців до середини наступного тижня. Потім повернеться зима. Теплая воздушная масса приходит со Средиземноморья, выносится это высотными потоками на нас тепло, и это приводит к туманообразованию. Синоптики кажуть, після 25 грудня температура в день буде близько нуля, а вночі – легкий мінус. А от снігу на Новий рік не прогнозують. Хіба що у Карпатах, та й то мокрий. На більшості територій дощитиме. У гідрометцентрі кажуть, така погода у грудні була на початку 2000-х.
І наостанок про святкові дні. Щоб на Новий рік відпочивати 4 дні поспіль, найближчі 2 суботи доведеться попрацювати. За постановою Кабміну, 2 робочі дні – 30 і 31 грудня – перенесені на суботи 21 та 28 грудня. 4 поспіль вихідні триватимуть із неділі 29 грудня до середини 1 січня. До середи 1 січня також вихідними лишаються Різдвяні 25 грудня і 7 січня. На цьому все. До зустрічі о 23 годині.